Мешканці вулиць Декабристів та Могилянського в Чернігові, затоплених під час літніх злив, не отримають державної компенсації. Це їм сьогодні підтвердили у міській раді, куди люди прийшли, щоб дізнатися, коли будуть гроші. Одна з них, Лариса Савенко, каже, збитки власників зруйнованих будинків міська влада використала, аби компенсувати свої. Деталі в сюжеті. До нас дійшла інформація, як будь-то частний сектор не повинен одержувати цю допомогу. Ранок вівторка біля стін Чернігівської міської ради. Тут збираються мешканці вулиць Декабристів та Могилянського. Їх будинки цього літа двічі затоплювало під час злив. Люди розраховували на урядову компенсацію збитків. Вони за результатами експертиз після зливи 30 червня сягнули 58 мільйонів гривень. Це за законом дало змогу визнати її надзвичайною ситуацією регіонального рівня. На ранковій нараді у міського голови їм повідомляють, компенсації для приватного сектору не буде. 31 жовтня 2018 року Кабінетом міністрів є розпорядження номер 794-Р про виділення коштів для проведення аварійно-відновлювальних робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що склалася 30 червня. Виділити 16 мільйонів 7192 гривні. Повинні були отримати 58, дійсно. Фізичні особи не враховують всіх 16 мільйонів, це тільки юридичні особи. Я не член Кабінету міністрів, я не знаю, з яких причин. Через боку міської ради було зроблено в повному обсязі. Зібрана вся інформація щодо витрат і експертні звіти, які готувалися стосовно домогосподарства. В результаті розгляду Мінрегіоном і Міністерством фінансів вони не можуть фінансувати заходи щодо приватного сектору за рахунок коштів резервного фонду. Посилання чому там немає. Відшкодування за розпорядженням уряду може бути витрачене на ремонти закладів освіти і багатоквартирних будинків, постраждалих внаслідок негоди. Шкіл та садочків на компенсацію подавали 10. Їх список у окремому додатку має затвердити Кабінет міністрів. Його у міській раді поки нема. По системі житлово-комунального 2 мільйони, 14 освіти. Нас використали, бо наші збитки взяли від врахування. 31. Це ті збитки, які заподіяні приватному сектору. Тобто 31 мільйон плюс ще 27, так? І всього 58 мільйонів, які дали право на звернення до Кабінету міністрів. Ситуацію визнали регіонального рівня, з державного бюджету виділені кошти і населення обділено. Будемо їхати до Кабінету міністрів з мітингом. У нас виходу немає. Віталій Сивенко із міської ради йде у свій будинок на Декабристів відключати систему опалення. Зимуватиме разом з родиною на зйомній квартирі. Цвіль йде по стінах, зняли поли, ободрали стіни повністю. Збитки були нараховані 437 тисяч. Перебудовувати весь будинок було надано 5 тисяч від городської влади. З 5 тисяч віддали 3,5 за експертизу. Кому та експертиза робилася, невідомо. Ольга Конопецька-Плєхова, Станіслав Ян. Новини на ЮА Чернігів.